З днем народження тебе! З днем народження тебе! З днем народження, дорогий Даніеле Сан! З днем народження тебе! Загадуй бажання. Я знаю, чого бажаю. Дуже добре. Отже, Даніеле Сан, подарунок номер один. Містер Міягі, навіщо? Ви не мусили. Що це? Я і гадки не маю. Містер Міягі, це ж клас. Просто клас. Звідки у вас таке? Місіс Міягі пошила. Дуже давно. Якщо коли захочете його назад, я зрозумію. Я знаю, що зрозумієш. Міряй. Гаразд. Яка краса. Воно чудове. Гадаєте, у мене є шанс на змаганнях? Неважливо, що думає Міягі. Міягі не битиметься. Я не знаю, чи достатньо вивчив. Правильне відчуття. Ви вмієте вселити впевненість. Даніеле Сан, вір у якість того, що вмієш, не у кількість. Ти сьогодні отримав права? Так, погляньте. Дивіться. Дивіться, ну як? Бачите? Даніел Ларусо. Ларусо. Вітаю. Дякую. Тепер малюк має право водити. А я не знав, що у тебе є кохана. Немає. Гарно виглядаєте разом. Різні, але однакові. Ні, різні, але різні. Шкода, що мами тут немає. Чорт! Чорт! Дідько! Що таке? Містер Міягі, я мушу піти. Я мав зустрітися з мамою. Вона пече для мене торт-сюрприз. Міягі розуміє. Я ніби про це не знаю. Чорт. Усе гаразд. Пробачте. У Міягі теж була мама. Виходь. Покажу тобі дещо. Що? Подарунок номер два. Номер два? Ні, містер Міягі, ви не мусите нічого мені дарувати. Ви вже достатньо подарували. Я серйозно? Ні. Ні, справді серйозно. Ні. Обирай. Обирай. Ні, ні. Не ображай старого. Обирай. Давай. Оце так. Містер Міягі. Повірити не можу. Оце так подарунок. Боже. Тільки пам'ятай, права ніколи не замінять очей, вух та мозку.